Григорій Сковорода увійшов в історію України як людина, яка фактично стала батьком української літератури та філософії. Його твори пройшли через століття і залишаються актуальними й досі. Але не дивлячись на геніальність цих творів, які пройшли багаторічну перевірку часом, іноді виникає питання: яким був творець української філософії? Хто він такий? Сьогодні, коли нашому співвітчизнику і генію виповнюється 300 років, пропоную згадати його біографію і тим самим підкреслити велич історії нашої держави. Майбутній мандрівний філософ народився 3 грудня 1722 року в селі Чорнухах на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака. Спочатку навчався в сільській школі. Там же він здобув свою початкову освіту. Навчався у дяка Скрипаля та навіть співав у церкві. У 1738 році український просвітитель-гуманіст вчиться у Києво-Могилянській академії. У період з 1742 по 1744 рік Григорій Савич проживав у столиці Російської імперії у Петербурзі. На той момент він почав створювати музику для власних віршів. Після цього в житті Сковороди настає період мандрування за кордоном. Під час подорожі світило української філософії відвідав європейські міста, такі як Будапешт, Відень та Братиславу. Часто відвідував університети, лекції професорів та навіть працював у бібліотеках. Завдяки тому, що Григорій Савич володів багатьма мовами, він міг розмовляти та дискутувати з ученими з різних країн. Через 3 роки Сковорода повертається додому, в Україну. Він викладав поетику в Переяславському колегіумі. Займався викладанням стародавніх мов. Написав підручник з етики. Але через доноси на нього Григорій Савич залишив свою працю. Можновладці захотіли позбутися людини, яка привселюдно видвинула наступну тезу: «Весь світ спить, пора прокидатись». Не дивлячись на те, що всі студенти полюбляли свого викладача, через доноси було просто неможливо працювати. Тому викладач залишив колегіум. У період з 1754 по 1759 роки жив у селі Коврай, що на Переяславщині. Він працював домашнім вчителем у одного поміщика, ім'я котрого Степан Тамара. Тоді він встиг написати значну частину віршів збірки «Сад божественних пісень». У Харківському колегіумі Григорій Савич працював викладачем поетики і тільки потім викладачем етики. Учителюючи в Харкові, у 1760 році написав байку Езопову, яка складалася з віршів латинської та української мов. Період 1769-1774 років став для Сковороди часом створення творів, які увійшли в історію української літератури. Прикладом можна назвати збірку прозових байок, такі як «Байки харківські», бесіда названа двоє про те, що блаженними бути легко, а також діалог чи розмова про стародавній світ. До нашої уваги також можуть потрапити твори «Розмова п'ятидорожніх про справжнє щастя в житті» або «Розмова дружня про душевний світ», «Кільце», розмова звана «Алфавіт» чи «Буквар світу». У 1775-1776 роках Сковорода написав «Ізраїльський Змій» та книжечка про читання Святого Письма, названа «Дружина Лотова». 1785 рік – це рік, коли Григорій Савич об'єднав 30 віршів, які були написані у різний час у збірку «Сад божественних пісень». За 2 роки по тому, у 1787 році, поет написав «Вдячного Єродія» та «Убитого Жайворонка». А вже за 4 роки по тому
у 1791 році завершив філософський твір «Діалог». Ім'я йому Потоп Зміїний. Слід згадати мандрівне життя Григорія Савича. З 1769 року Сковорода вирішив вести такий спосіб життя, не звертаючи увагу на якісь посади або чини. Філософ завжди мав з собою невеликий збірник книг, рукописи, свою улюблену сопілку та палицю. Нічого більше філософ не мав. Навіть особистого простору у вигляді будинку не мав. Але найголовніший аспект в цьому те, що він не прагнув мати власної та постійної домівки. Одним з найцікавіших фактів з життя філософа було те, що у віці 71 року просвітитель-гуманіст пройшов 300 верст пішки до Орловщини. Саме там жив його учень і приятель Михайло Ковалинський. Сковорода пройшов цю відстань, щоб передати приятелеві рукописи своїх творів. Повернувшись, зупинився в селі Іванівці. Як стверджують деякі додаткові джерела інформації, був він тоді веселим, балакучим, але згодом вийшов у сад і край дороги став копати яму. Друзі запитали його, що це ви робите, Григорію? На що філософ відповів: та копаю собі могилу, бо прийшов мій час. 9 листопада 1794 року серце великого українського філософа зупинилося. Помер він в селі Паніванівка, зараз це Сковородинівка, Золочівського району Харківської області. Він з повним правом заповідав написати на своїй могилі: «Світ ловив мене та не спіймав».